будинок, здається, навіть підсмажу червоних рибок. Це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Мене звуть Яцеголовий. Я живу в лікарні через рак. І ніколи не звертався до тебе, бо навіть не вірю, що ти існуєш. Мене звати Владик, я з Франківська, Владик Балюк. Ми їздили, як ми були у Харкові, грали виставу, то ми ходили у лікарню, де є діти з такими схожими проблемами. Так, їх дуже багато, тоді дійсно хотілося плакати. А ось зараз, коли ми вже це робимо, то мені здається, що не актор на сцені повинен плакати, а глядачі. Вже коли ти вийшов на сцену, то вже взагалі про все забувається, вже не страшно, можна сказати. А от перед тим, як сидиш, наодягаєшся, вже таке, сяке, то це вже дуже страшно. Але головне – початок. Як зіграєш початок, мене такі відчуття, що вся вистава видається така сама. І тому я стараюсь, знаєте, як відкривається ця куліса, зразу так. Не потрібно зациклюватись на тому, що це роль погана. Потрібно грати і навіть, наприклад, грати як в останній. Метою цього проєкту, в першу чергу, крім там художньої цінності якоїсь там, це було привернути увагу суспільства до проблем паліативної допомоги нерідко хворим дітям. Я думаю, що дуже багато хто із вас, нічого тут поганого немає, багато громадян те, що я зіштовхнувся, не знають, що це таке. Зокрема, я скажу, що я вперше, власне, в травні минулого року з цим познайомився, дякуючи Ірмі. І я був просто вражений, наскільки у нас в Україні це запущене питання. 70 тисяч дітей потребують такого статусу. Це для України невелика кількість, але це, подумайте, це маленьке містечко. До цього і був цей інформаційний привід для того, щоб громадськість, щоб винести це на загальне, щоб ви всі знали про це. І тоді легше владі вже робити певні кроки. Що за дитина перше збиває з ніг, що й ображає? І чому ви лаєтесь? Це у мене професія. Яка у вас професія?